Магія може бути такою. Або такою. Чи, скажімо, такою. Давід Сільва не вміє робити жодної з цих фокусів. Однак тисячі людей, зодягнених у блакитне, називають його не інакше, як Ель Магіко – чаклун. Так, його чари незвичні. Але скажіть, хіба те, що робить цей хлопець на полі, не є магією? Рік 1968. В'єтнамська війна. Паризька весна. В Америці вбивають Роберта Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга. В Союзі вперше на екрані виходить програма «Врємя», а футбольний клуб «Манчестер Сіті» востаннє стає чемпіоном Англії. На стадіон приходили все нові й нові покоління. Вони вже й не пам'ятали того тріумфу, та все одно продовжували відчайдушно вболівати. А що їм залишилося? Не перекидатися ж до ненависних «Юнайтед». І тут приїхав хлопчина з півдня. На батьківщині його зрозуміли не всі. Хлопче, навіщо тобі якийсь там Сіті? Іди собі, як усі гідні іспанці, в Барселону чи Реал. Ага, ти захотів грошей шейхів більше, ніж перемогу у рідних грандах. Але Сільві було все одно, що там кажуть. Він був уже по горло ситий цим протистоянням. Коли два клуби мають повну привілегій, а з іншими, як то його рідною Валенсією, ніхто взагалі не рахується. А гроші? Так ніби на Камп Ноу чи Сантьяго Бернабеу хлопці грають за цукерки, а не за мільйони. Контракт із Манчестер Сіті Сільва підписав під час Мундіалю 2010. У Південній Африці він став чемпіоном світу, але не любить згадувати цей турнір. Першу гру Іспанія бездарно програла Швейцарії. Дель Боско був неймовірно лютий і потребував жертви. Чіпати гравців Барси та Реала не ризикнув. Цапом-відбувайлом став Сільва.